Першими вакцину Pfizer отримують мешканці обласного геріатричного пансіонату, що в Петрикові. Серед них Анна Вознюк. Жінка каже, живе в пансіонаті майже 26 років. Коронавірусом не хворіла. Люкс. Навіть не почула. З чоловіком зразу погодилися. Ну, він мене переконав, щоб легше пройшло, навіть якщо і підчіплю, то легшій формі буде прохід. Щепили також 71-річного Віктора Шаповалова. У пансіонаті чоловік живе 6 років. Дивимося телевізор та й чуємо, що робиться. Нам сказали, що буде вакцинація. Прийшли, спитали, хто хоче. Я зголосився. Та й сьогодні приїхали, вкололи. Все нормально поки що. А далі буде видно. А далі будемо бачити. Перед тим, як вводити препарат, його розморожували, каже медичний брат Максим Безрукий. За його словами, вакцина на складі зберігалася при температурі від мінус 60 до мінус 80 градусів. У нас є флакони з розчинником, в флаконі 10 мл, набираємо 1,8 мл, вводимо. Головне правило, про яке нас попереджували і в Києві, і на семінарах, це не струшувати вакцину. Якщо ми струсимо вакцину, нам необхідно утилізувати флакон. В цьому флаконі з вакциною після розведення 6 доз по 0,3 мл. Кожному флакону відповідає певна серія розчинника. Сплутувати, змішувати не можна. В порівнянні з AstraZeneca багатодозовою чи Sinovac однодозовим вакциною, і логістика, і розведення дещо є складніше, але водночас цікавіше працювати. Директор обласного геріатричного пансіонату Степан Глушок каже, у закладі було 2 спалахи ковіду – в серпні торік та цього року в січні. Зараз, каже Степан Глушок, в будинку проживають 150 людей віком від 30 до 99 років. Також у пансіонаті працюють 93 особи. Він розповів, хто зголосився вакцинуватися. На сьогоднішній день всі підопічні бажають вакцинуватися. Серед працівників виявили бажання вакцинуватися 46 працівників. Сьогоднішній день повинні провакцинуватися 60 чоловік. Ми на початок хотіли ті, які ходять. А завтра і післязавтра ми будемо, бо в нас половина лежачих, то завтра вони будуть ходити по кімнатах і лежачим. В області працює 2 бригади медиків, які роблять щеплення вакциною Pfizer, каже медична директорка Тернопільського центру первинної медико-санітарної допомоги Надія Боднар. Нагадаю, вчора на Тернопільщину передали 1170 доз Pfizer. Загалом в Україну привезли 117 тисяч доз цього препарату. Це третя вакцина, якою щеплюють жителів Тернопільщини. Першою стала вакцина індійського виробництва Covishield. Нею щеплюють медичних працівників, поліцейських та людей віком від 80 років. Другою надійшла вакцина китайського виробництва CoronaVac. Нею імунізовують пенсіонерів, які не можуть прийти в пункти вакцинації, вчителів, які проводитимуть ЗНО, та патрульних. Чим відрізняються ці вакцини одна від одної, розповів доктор медичних наук Василь Копча. CoronaVac – це так звана вакцина корпускулярна, вона цільновіріонна, тобто вона створена за технологією старою. Вірус вбивається, і оцей вірус вбитий, набір антигенів, вводиться людині з таким розрахунком, що імунітет проти цього вірусу почне виробляти антитіла. Такий простий прийом далеко не завжди ефективний і далеко не завжди абсолютно безпечний. І через те вчені змушені були трохи змінити спосіб виготовлення вакцин. Отак з'явилися спочатку вакцини векторні. Векторні – це та сама AstraZeneca вакцина. В організм вводиться не вірус і навіть не його РНК, а лише фрагмент. Антитіла виробляються в організмі не до всього вірусу, а тільки до цього спайк-білка, тільки до цього шипа. І цього достатньо, бо будь-який вірус, який має оцей носій, оцей маркер, буде атакований з боку імунної системи і буде знищений. Але найсучасніша вакцина – це насправді космос, то є РНК-ова вакцина, вакцина Файзерівська, також використовується от той самий фрагмент РНК. І через те така вакцина на сьогодні вважається найбезпечнішою і найбільш дієвою. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.